44% світового ринку вітальних листівок належить компанії Hallmark. Щодня тут випускають 11 мільйонів карток в 13 тисячах варіантів. 70 тисяч ідей надсилають самі покупці. Листівки готують 700 художників, письменників і поетів фірми. І кожного року 85% таких вітальних листівок купують жінки. Проте справжні чоловіки також віддають вибір саме їм, якщо виникає така потреба.